І досі не покарані. За рік правоохоронці так і не змогли встановити усіх фігурантів, причетних до убивства Катерини Гандзюк. Торік, 31 липня, активістку біля її будинку у Херсоні нападники облили сірчаною кислотою. А через 3 місяці після кількох операцій Катерина Гандзюк померла у лікарні. Тим часом замовники вбивства і досі на волі. Через таке затягування розслідування цієї резонансної справи у десятках міст вже менш ніж за годину відбудуться акції протесту «Рік без Каті». У ці хвилини активісти збираються і у Києві біля Офісу президента. Там зараз працює наша кореспондентка Вікторія Козуб, і вона з нами наживо. Віко, вітаю. Розповідай, що нині відбувається на Банковій і чи збираються вже люди? Вітаю, Оксана. Власне, під Офісом президента поки що невелолюдно, однак люди таки підтягуються. Також працює поліція діалогу і тривають приготування самої акції. Зокрема, з однієї сторони активісти планують розгорнути великий банер, з іншої стенди з написом «Мовчання вбиває». Самі ж організатори кажуть, вийшли на акцію, аби привернути увагу президента до теми нападів на активістів та, власне, запитати, коли ж організатори та замовники вбивства херсонської активістки Катерини Гандзюк будуть покарані. Донині вони знаходяться ж на свободі. Прошу пряму мову організаторів. Тисячі людей, це дуже важко порахувати, скільки точно підтримують акцію і виходять сьогодні на вулиці своїх міст під там обласні державні адміністрації, під обласні управління поліції, просто на площі міст чи просто в якихось визначних місцях. І таким чином підтримують акцію «Рік без Каті». Знову ж таки, щоб сказати свою позицію відносно того, що справа Каті Гандзюк має бути розслідувана і всі винні мають бути покарані. Також, кажуть організатори, на акцію запросили Володимира Зеленського. Однак, чи прийде президент України, чи вийде він до активістів, поки невідомо. І, власне, також кажуть, що тут має сьогодні виступити батько Катерини Гандзюк. Якщо ж говорити про хід розслідування, то на сьогодні у слідстві про напад на Гандзюк 5 виконавцям уже винесли обвинувальні вироки. Підозрюваного у причетності до організації вбивства активістки Олексія Левіна заарештували заочно. За попередньою інформацією, він переховується у Домініканській Республіці. Слідчі вважають організатором злочину. А замовником нападу, за версією слідства, був голова Херсонської облради Владислав Мангер. Його ж відпустили під заставу у майже 2,5 мільйони гривень. Також напередодні правоохоронці повідомили, що одним із головних мотивів нападу на Катерину Гандзюк розглядають викривальні дописи про схеми навмисного підпалу лісу. Мати ж Катерини Гандзюк сьогодні під час прес-конференції сказала про те, що за рік замовники та організатори вбивства її доньки мали би вже давно сидіти у в'язниці. Прошу пряму мову. Ви вірите, що доведуть справу до кінця? Не вірю, чесно вам кажу, не вірю. Ну, майже всі докази, які покладені на стол прокурорів, зробили Катіні друзі. Всі. І всі фамілії, які вони назвали, всі. Від замовників до виконавців. Все це зробили Каті. Це не робила прокуратура, це робили Катіні друзі. Ніяких кроків по розслідуванню не відбувається. Все, що зробили Катіні друзі, отак воно все і висить у повітрі. Також сьогодні зранку матері Катерини Гандзюк прямо під час прес-конференції передали нагороду Ukrainian ID Awards, яку, власне, присудили Катерині Гандзюк, щоправда, посмертно. За що, власне, присудили цю нагороду і чому вважають її важливою? Прошу пряму мову. Ця премія вручена Катерині, на жаль, посмертно за її принциповість, за її відвагу і за адвокацію українського суспільства, незважаючи ні на що. Завдяки цій премії ми якось ще поставимо на вістря держави питання про те, що цей злочин потрібно негайно розслідувати, що не можна замовчувати зухвале вбивство. Для влади це такий тест на профпридатність, тест на чесність, тест на те, що суди не є корумпованими. Повертаючись до акції, скажу, що вже за годину
вона розпочатися і проходить не тільки під Офісом президента, а й більше ніж 40 українських містах. Там теж активісти вийшли, аби нагадати про цю резонансну справу. Що тут відбуватиметься, вже будемо повідомляти у наступних випусках. Оксано, тобі слово. Дякую. Це була кореспондентка АТР Вікторія Козуб із подробицями про ситуацію біля Офісу президента, де вже розпочинається акція протесту до роковин смерті Катерини Гандзюк. На річницю цього зухвалого злочину відреагувала низка посольств західних країн в Україні, зокрема Німеччини, Франції та Великої Британії, де постанови оприлюднили заяви, у яких закликали українську владу завершити розслідування убивства активістки. Тимчасово повірений США в Україні Вільям Тейлор у річницю смерті Катерини Гандзюк записав відеозвернення і нагадав, що винні мають понести відповідальність. Сьогодні ми з сумом згадуємо роковини смерті Катерини Гандзюк, яка померла рівно рік тому в цей день. Вона була справжньою жінкою великої відваги. Вона присвятила своє життя Україні, пожертвувала собою заради України. Ми вимагаємо справедливості для Катерини і її родини. Ми пам'ятаємо її і будемо продовжувати зусилля, щоб Україна стала такою країною, за яку вона віддала життя.